по місту нібито не прилітало, нічого важкого. А візьміть, будь ласка, цю ще штуку. Морські панорами, пейзажі та портрети людей – все це зображено на картинах, які вдалося евакуювати до Запоріжжя з Гуляйполя, що поблизу лінії фронту. Ці полотна знаходилися у пошкодженій хаті, яка належить дочці гуляйпільського художника Сварида Говіни, каже історик та голова громадської організації «Гуляйпільські старожитності» Сергій Звілінський. Саме він разом зі своїм батьком і вивіз роботи митця з-під обстрілів. Так як я сам родом з Гуляйполя, ми довго давно і досить давно знаю доньку цього художника, так Ніну Сваридівну Говіну. Ми з нею погодили той момент, що ми організуємо процес вивезення за її згоди. Їздити в Гуляйполе це небезпечно, тому що там 4 кілометри, 5 – це лінія зіткнення. Тобто, ви там немає тривог, які б дозволяли там звуку сирени сховатися. Конкретно в цей день, коли ми були, то нібито було спокійно, відносно спокійно. По центру міста нібито прильотів не було. Десь на околиці. Вілінський каже, якщо б він вчасно не вивіз картини з Гуляйполя, то окрім обстрілів, вони б зіпсувалися від погодних умов. Дах будинку був пошкоджений, туди вже почала потрапляти вода дощова, так, і вже частково дах почав, стеля почала обвалюватися, тобто це ці звісткові ці помазки, побілки, якби от вони потрапили на полотно, на фарби, то, звичайно, вони б їх знищили. Але, на щастя, картини вони були складені в одній, майже в одній, грубо кажучи, одному масиві, в одній купі, і ще прикриті були плівкою, то це, власне, їх і зберегло. Загалом з Гуляйполя евакуювали 18 картин художника Сварида Говіни. Більшість з них були написані митцем у 1950-80-х роках. Це його автопортрет, власне, одна з таких, мабуть, найбільших картин по розміру. Сварид Говіна якраз яскравий представник школи Якова Хаста. Бердянської школи в кінці 40-х приїхав в Гуляйполі. От, власне, з того часу він весь час працював вже в Гуляйполі і, власне, творив, коли в нього, очевидно, на це був час. Художня цінність їх полягає, в першу чергу, історична. Вона показує цих людей, показує, що вони могли творити навіть в тих нелюдських умовах Радянського Союзу. Ми можемо побачити певні образи тих людей, які жили на території Гуляйпільщини, які представляють цю саму, ту стару Гуляйпільщину. Нині картини перемістили до сховища Запорізького національного університету. Зберігають їх у плівці та папері, який вбирає вологу. Сергій Звілінський каже, згодом планують провести виставку цих робіт. Картини раніше повноцінно не експонувалися. Не було повноцінного опису, якогось художнього аналізу мистецького, їхньої цінності. Не було ніякого каталогу, відповідно, і про цього художника мало говорили. Так, в Гуляйполі так його знали, але на рівні там був та й був такий. Тобто ми хочемо якось актуалізувати цю спадщину, відповідно. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.